Чергове засідання Миколаївського клубу директорів відбулось в неформальній обстановці – за сніданком. На зустріч запросили підприємця, чия діяльність цікава для членів клубу. Хто це був і про що говорили, знають наші журналісти. Миколаївський клуб директорів практикує різноманітні бізнес-проекти, одним з яких є сніданки з підприємцями та політиками. Такий формат корисний для учасників клубу, адже є можливість перейняти досвід. На чергову зустріч запросили Аляхана Малачієва. Він керує одним з найуспішніших підприємств Миколаївщини. Сьогодні будемо обговорювати, звісно, історію успіху. Ми всі знаємо ту торгову марку «Аміна», вона добре представлена в наших супермаркетах. Ми знаємо, що Алихан, так скажем, делал попытку выйти на европейский рынок. Для нас очень важен этот опыт. И очень важно еще и то, с чем столкнулся предприниматель, какие, может быть, сложности возникли, чтобы мы могли быть уже подстрахованы в этом вопросе. Алихан Малачієв розповів підприємцям свою історію в бізнесі, про важкі часи та про спроби виходу на європейський ринок. Ми розробили аналогу нету на рынке вот, производства печенья, допустим, овсяного направления, которое мы сейчас запустили делать. И практически мы на сегодняшний день выходим на проектную мощность полностью. В течение последних за 8-7 месяцев уже вышли на проектную мощность запуска этого производства. Підприємці ж зазначають, що для них на таких зустрічах цікаво і головне корисно почути та зрозуміти формулу успіху. Всегда всех предпринимателей интересовал успех, как добиться успеха. Всегда интересно послушать нового бизнесмена о том, как он ведет свой бизнес, как он воспитывает своих сотрудников, как он добивается успеха. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.